И столичный бизнес-центр «Гулливер» сегодня утром тоже нагрянули с обыском, но уже сотрудники СБУ и фискалы. Что искали и у кого, официальных комментариев пока нет. В СМИ вначале связывали визит силовиков с возможными проверками в офисе международной IT-компании «Сиклум». Но последние это опровергли. Представитель администрации бизнес-центра также не уточнил причину обысков. Они пришли десь приблизно о 10-й годині ранку, да, представились співробітниками податкової служби та Служби безпеки України. Потім вже з'ясувалося, що були представники і поліції. Пред'явили ухвалу про проведення обшуку в одному з приміщень. Це приміщення належить нашому орендареві на правах оренди, да? І ці приміщення він здає ще в суборенду. Це офісне приміщення, наскільки мені відомо.